Інструменти для операційної, костюми, сучасна техніка, а ще медичне обладнання. Це є аудіограф у дитяче відділення. Це немовляткам перевіряється слух. Ці два мікроавтобуси повні сучасної техніки. У Бергівську лікарню приїхали з міста Кішварда. Допомогу збирали лікарі країни-сусідки близько 5 місяців. Долучилися й небайдужі. 5 місяців тому ми навідалися сюди. Побачили потребу у ліжках. Ми зібрали кошти, придбали обладнання. Нині привезли 2 родинні ліжкотрансформери, 3-моторні, 6 ліжок після кесарських, також на 2 кухні обладнання, а ще все для операційної. До збору коштів, щоб закупити сучасне обладнання, долучилися громадські організації з усього світу. Допомогу вдалося придбати на майже 40 мільйонів форентів. Зокрема, медики пологового відділення тішаться новенькими модульними ліжками. Це наше родинне відділення. У нас на даний момент були такі ліжка. Ну, це функціональні, які можна регулювати, піднімати, наприклад, після операції. Допомогу в Україну, виявляється, відправляють щотижня. Пані Тетяна, лікарка-акушерка-гінеколог, розповідає, вже більше 20 років проживає та працює в Кішварді. Є представницею однієї з культурних організацій. До війни їх завдання було зберегти українські традиції в Угорщині. Влаштовували свята, концерти. Нині ж основний напрямок – допомога українцям під час війни. У нас поняття не було, що таке донація. Ми займалися культурою. Нас дуже багато лікарів є, я вам вже казала, в маленькому містечку Кішварда на кордоні. І перше, що була дуже велика потреба – саме чергувань на кордоні. І там ми вже роззнайомилися з колегами, які приїздили з інших країн. Так і розпочали активну волонтерську діяльність. Налагодили співпрацю з колегами. Допомогти Україні зголосилися медики з усього світу. Нині мають змогу відправляти вантажі в Україну щотижня. Миколаїв, Сєвєродонецьк, Харків, Херсон. Географія щотижневих поїздок широка. У нас на сьогоднішній день є 3 свої каміони, які раз в тиждень їдуть ціленаправлено саме в дальні, як кажуть, регіони. 5 наших малих бусів, вони їздять майже щоденно з їжею, з харчуванням. Вони їздять кожен раз по Закарпаттю. Чому саме по Закарпаттю? Тому що ми знаємо, що дуже багато саме приїжджих людей. Вже цими днями ще один вантаж поїде в Ужгород, а наступного тижня лікарі за кордону відвідаються на Херсонщину.